Господи. Ну, це від мене подвалі. Був прильот, його повністю землею засипало. Ну, хорошо, що була железа чуть-чуть, та. І живий остався. Щаслива собака, ну? Так. Погріб побило, і жінку по частям розорвало. Ми подивилися, а він дишить. І почали відкапувати. Ваня! Здравствуй, моя дорогая. Собак, раз, два, три, шесть получается. Джек! Коша. Это дружок маленький. Три дні тому назад, да? Так, да, где-то так вот. Дуже папа бідненький, бачиш? Давай. Вот эту собаку я спасла с пожара. Подъехала сюда, тут был пожар, горіло все, и собаку отвязала. Так що це лікарь крестник. Муть. Це його оглушило. Оглушило? Да, взрывом. І оце горів він. Прилетело прямо возле него. Взорвало. Ну, да ну? Позавчора. Перелочки были. Ой, кошка троих котят увела. Тоже старичок, маргизончик. Ну, все привязаны, просто чтобы не разбегалось, да? Да, чтобы не разбеглись в один момент. Він андерстрамів, собака. А вони буде охраняють, ти знаєш? Ох, вчора попала під обстріл. Так що бачить, вони буде охраняють. Все нормально. І живий остався. Запишемо, що його звати. Ага.